Це зробити і відремонтувати потрібно на ці всі моменти 25, щонайменше 25 мільйонів євро. Принаймні про це повідомляє The Guardian. Видання вважає, що відновлення споруди візьмуть на себе уряди західних країн, зокрема Великої Британії. За словами американського інженера Еріка Шмімана, роботи ускладнюються тим, що на об'єкті зростає доза радіаційного опромінення, тому повний ремонт коштуватиме щонайменше десятки мільйонів доларів. А от відновлювальні роботи можуть тривати як кілька місяців, так і кілька років. Я нагадаю, що внаслідок атаки ворожого дрона 14 лютого частина обладнання на Чорнобильській АЕС залишилася знеструмленою.